Дорожньо-транспортна пригода, яка закінчилась убивством українського захисника. 21 жовтня в Києві на проспекті Глушкова між водіями двох автівок виникла суперечка через першочерговість проїзду. Як наслідок, військового вбито, трьох нападників заарештовано. Деталі трагедії з'ясовувала наша Ірина Прокопишин. Олексію Щербині було всього лише 34 роки. Останні дні життя чоловік готував документи на мобілізацію, йшов захищати вітчизну. Добрий та завжди усміхнений. Саме таким згадує побратима, бійця добровольчого формування «Свобода» Андрій Гусак. Доброволець каже, що пересікався з Олексієм Щербиною декілька разів, але про нього залишилися лише позитивні спогади. Буквально пару разів сиділи з ним за одним столом у «Свободі». Були на стрільбах. Він побачив, що я стріляю без навушників, дав мені навушники, аби мене не глушили автоматом. Хороша людина, завжди усміхнений, згадував дружину Ірину. 21 жовтня до диспетчерської групи поліції Києва надійшло повідомлення про стрілянину. На місце інциденту прибула слідчо-оперативна група та медики. Стрілянині передувала словесна суперечка між водіями автівок марки Hyundai та Lexus. Проте погрозами не обійшлося. Як зазначає поліція, водій Лексуса та двоє пасажирів побили Олексія Щербину, а згодом водій Лексуса вистрілив у військового. Зловмисники після стрілянини намагалися втекти з місця пригоди. Патрульні змогли наздогнати транспортний засіб і затримати порушників. Ними виявилися молодики 1982, 98 та 96 років народження. Імена зловмисників повідомляє Андрій Ільєнко на своїй Фейсбук-сторінці. Ще раз прізвища відморозків: Ігнатенко Леонід Іванович, Котирло Ігор Валерійович, Вільценюк В'ячеслав Володимирович. Українців обурила звістка про вбивство добровольця. Люди активно публікують світлини із обвинуваченими, аби надати цій справі більшого розголосу. Також у соціальних мережах з'являються сотні публікацій із співчуттями рідним. Додамо, що підозрювані у вбивстві не вперше притягуються до відповідальності. Ігнатенко – старший серед цих трьох, інші двоє – охоронці тітушки. Три судимості. Котирло – тітушка, проходив по статті про тілесні ушкодження, відмазався. Вільценюк – тітушка, зараз під судом за шахрайство, дзвонив пенсіонерам і видурював з них гроші. Це не завадило йому отримати дозвіл на карабін під час вже воєнного стану. У Олексія Щербини залишилась маленька донька та дружина. Його рідні та побратими вимагають найвищої міри покарання. Я вважаю, що це недостатній вирок, що вирок має бути максимальним. Це злочин, який скоювався групою осіб. Я не юрист, не знаю, як саме це має бути оформлено, але я вважаю, що таких людей, які беруть участь у даних злочинах, не мають бути в нашій спільноті, вони не мають ходити з одними вулицями з моїми дітьми, з моїми друзями, з родиною. Обвинувачені у вбивстві добровольця Олексія Щербини за рішенням суду перебуватимуть у СІЗО без права застави. Наразі слідчі Голосіївського управління поліції ведуть кримінальні провадження. Лише одному із трьох зловмисників інкримінують умисне вбивство. Двом іншим пасажирам Лексуса – хуліганство. Ірина Прокопишин, Георгій Воронов. Новини. Правда тут.